Немає жодного підручника з анатомії, гістології або неврології, в якому не було б відзначено, що у п'ятому шарі кори головного мозку людини містяться гігантські пірамідні клітини, які отримали назву клітин Беца на честь видатного вченого, який проводив блискучі макро- та мікроскопічні дослідження тонкої будови мозкової оболонки, мозкової тканини. Вже в 70-ті роки 19 століття Бець абсолютно достовірно показав на великій кількості препаратів мікроскопічних зразків мозку, що кора – це не однорідний комплекс нервових тканин, а її різні ділянки мають цілий різний набір нейронів. І вже в той час він знайшов 8 цитоархітектонічних полів з характерним для них малюнком нервових клітин та їх відростків. Володимир Бець був знання, які досі рятують життя мільйонам людей в усьому світі. Так він локалізував ділянку мозку, яка керує рухами, дослідив функцію надниркових залоз, кровообіг у печінці, опублікував фундаментальне дослідження, як ростуть кістки, і ще близько 50 наукових праць. Анатомію професор Бець викладав більш захоплююче, ніж дехто історію. Про його лекції писали часописи світу. Як знаний психіатр, він працював 25 років у Кирилівській лікарні. Наведу трохи фактів з його біографії. Він народився у українській родині 26 квітня 1834 року в селі Татарівщині, що неподалік міста Остра Чернігівської губернії. Його батьки були вихідцями з Полтавської губернії і придбали тут невеликий маєток, де серед чудової природи пройшли дитячі роки майбутнього вченого. Початкову освіту він здобув у народній школі в селищі Петрівці. Навчався він добре, любив хімію і математику найбільше. Після закінчення школи він продовжив навчання спочатку в Ніжинській, а потім у другій Київській гімназії, яку успішно закінчив 1853 року. Того ж року Бець вступив на медичний факультет Київського університету, по закінченню якого в 1860 році йому присвоїли ступінь лікаря з відзнакою. Завдяки великим успіхам під час навчання в університеті здібного випускника відрядили за кордон. У лабораторії видатного німецького фізіолога Карла Людвіга він досліджував кровообіг в печінці і, повернувшись до Києва, у 1863 році захистив докторську дисертацію про механізм кровообігу у печінці. А наприкінці 60-х і на початку 70-х років він дедалі більше захоплювався анатомією, і у 1868 році Бець став професором кафедри анатомії Київського університету Святого Володимира і працював на цій посаді до 1890 року. Він узявся за пильне дослідження складного розділу анатомії, її білої плями, а саме будови центральної нервової системи. Учений розробив методи ущільнення мозку та забарвлення нервових клітин, що дозволило детально вивчити рельєф півкуль і закономірності мікроскопічної будови кори головного мозку. Це дослідження принесло професору Бецю світову славу. За свої препарати він отримав медаль на Всеросійській мануфактурній виставці в Петербурзі 1870 року. На з'їзді дослідників природи та лікарів у Лейпцигу Бецю було запропоновано видати атлас його препаратів за рахунок Дрезденської академії наук. Але вчений відмовився. Не знаю чому, але я підозрюю, що він відмовився, тому що тоді ці його дослідження були видані в Німеччині і приписані, ну, як країні Німеччині, а не в Україні. І оскільки він був великим патріотом України, він відмовився від цієї пропозиції. Згодом він самотужки опанував фотосправу і створив у своїй власній квартирі друкарню і навчився якісно друкувати книги. Було надруковано 30 таблиць атласу головного мозку людини, але, на жаль, повністю атлас не вийшов у світ, оскільки Бець не встиг скласти до нього текст через передчасну смерть. А на виставці «Досягнення науки і техніки у війні» комісія експертів, ознайомившись з препаратами Беця, констатувала, що ніхто до нього не вивчав будову мозку так глибоко, як це зробив він. Унікальну колекцію препаратів оцінили в 7 тисяч австрійських гульденів, але Володимир Бець категорично відмовився продати її, залишивши удар Київському університету.
Наступники вченого гідно продовжили його наукову роботу, а завдяки досягненням Володимира Беца Київська анатомічна школа стала відомою в усьому світі. Володимир Олексійович був також чудовим лікарем-клініцистом, і я вже згадувала про його роботу при Кирилівській лікарні. Він багато років працював там консультантом з нервових хвороб. А також він був головним лікарем у лікарні Південно-Західної залізниці. Зараз на зображенні, як ви бачите, саме Кирилівську лікарню. Професор Б. став першим на захист гідних цінародів, довівши безглуздя расових теорій. Справа в тому, що псевдонаука френологія, вона була поширена в Європі з кінця 18 століття і стверджувала, що особливості людського мозку тісно пов'язані з формою і розміром черепа. А раса бусінто спричиняє відмінності в інтелекті і схильності до високої культури. Голови у росіян, німців, поляків видовжені, а в українців і чехів трошки приплюснуті. У Німеччині побутувала думка, що круглі голови дурніші, але Володимир Бец довів, форма черепної коробки не впливає на розумові здібності і таланти. Будучи щирим патріотом рідної землі, професор Бец разом з істориком Володимиром Антоновичем власним коштом видав книгу «Історичні діячі Південно-Західної Русі» з нарисами, зокрема, про гетьманів Сагайдачного і Хмельницького. Популяризував колекцію українських старожитностей Володимира Тарновського. Це не сподобалося керівництву університету, і ім'я Володимира Беца було віддане забуттю. І у 1890 році всесвітньо відомий вчений подав у відставку, пославшись на хворобу серця. Проте він не порвав зв'язків з колегами та молодими науковцями. Він організував приватне викладання курсу анатомії центральної нервової системи і читав його аж до самої смерті. Володимира Олексійовича не стало 12 жовтня 1894 року. Про нього згадують як про дотепну, цікаву людину, чудового співрозмовника, який любив жартувати. Його могила знаходиться біля собору архістратига Михаїла у Видобицькому монастирі і опікуються нею працівники кафедри анатомії людини Національного медичного університету імені Богомольця. Ось тріща на Чернігівщині, навіть є провулок і вулиця, названі його